Увага, діти на дорозі. Україною шириться небезпечна гра з моторошною назвою «Біжи або помри». Суть гри – пробігти перед рухаючоюся машиною, не потрапивши при цьому під колеса. Це відео з камери спостереження в Хусті на початку тижня облетіло чи не все Закарпаття. На ньому видно, як хлопчик виїжджає на самокаті прямісінько під колеса автомобіля. На щастя, інцидент обійшовся без жертв. А от без кричущих заголовків не обійшлося. «Біжи або помри» – підліткова гра на виживання. Ми звернулися до прес-служби поліції, аби дізнатися, чи дійсно цей випадок пов'язаний з грою. У Закарпатській області наразі офіційно не зафіксовано активності мережевих ігор, через які неповнолітніх дітей підштовхують на небезпеку. Наші кіберфахівці постійно відстежують інтернет-платформи на виявлення такого небезпечного контенту, а співробітники ювенальної поліції, в свою чергу, проводять роботу з дітьми. Також ми просимо батьків звертати увагу на поведінку своїх дітей, на їхні захоплення, а також на активності в соціальних мережах, щоб в разі необхідності вчасно відреагувати на проблему і вберегти дітей від негативного впливу. Тож, конкретний нещасний випадок не був результатом небезпечної гри. Все ж бачимо, що подібні розваги час від часу випливають серед підлітків. Дитина несподівано з'явилася перед машиною. Це страх кожного водія. Перша реакція, звісно, екстрене гальмування. Чим більше навантаженість автомобіля, чим більше його швидкість, тобто впливає навантаженість автомобіля, впливає швидкість і дорожнє покриття. Тобто бруківка, хватає їхати 50 кілометрів, ви різко загальмуєте, вона ще декілька метрів просто поїде вперед і занос може бути. Так як кожна дорога має скат, наклон, і вона піде в сторону наклону, в сторону ската. Тобто обов'язково також це досить для тормозної системи. Якщо ваша тормозна система оснащена АБС-ом, тобто вам обов'язково потрібно натискати гальмо до упора і тримати його, щоб система працювала і вона, тобто, буде зупиняти автомобіль в заносі. Якщо у вас автомобіль не оснащений, вам потрібно тоді використовувати от подвійне гальмування. Бо ви, якщо затормозите, зупините, автомобіль буде заноситись. Вам потрібно трішки тормоз відпустити і знову його дожати. Гальмівний шлях автомобіля залежить від різних умов – погодних, рівня завантаженості машини, технічних характеристик тощо. Особливо небезпечно здійснювати цей маневр на мокрій бруківці, яка часто зустрічається у містах Закарпаття. При цьому автомобіль не може різко зупинитися, а суне по гладкій поверхні. Ми провели власний експеримент, аби зафіксувати гальмівний шлях середньостатистичного міського авто на асфальті. На швидкості 50 км на годину гальмівний шлях автомобіля складає близько 17 метрів, тож загроза для життя та небезпека травмування надвисока. Як відомо, освітні заклади на постійній основі інформують дітей про правила на дорозі. Зараз це особливо актуально. Це одна з найболючіших тем для виховної роботи у всіх освітніх установах, не тільки нашої громади, і по всій Україні. І не тільки по всій Україні, а в цілому світі. З початку навчального року є системна робота, яка проводиться освітніми установами. І фактично друга декада вересня з року в рік за наказом Міністерства освіти і науки проводяться різноманітні акції і місячних фактично «Увага, діти на дорозі», де необхідна інформація з року в рік, відповідні інструктажі, проводяться з дітьми, проводяться заходи, як себе поводити. Ми постійно говоримо з ними про безпеку на дорогах. На уроках ми це вчимо, але батьки і їхня родина мають це підтримувати і не порушувати ці права, тому що це надзвичайно небезпечно. Будь-яка, коли дитина перебігає дорогу, це спричиняє ДТП, може пострадати не лише дитина, можуть пострадати інші, і автомобілі, і діти. Та головна відповідальність і контроль все ж на батьках. Саме вони мають розказувати дітям про правила поведінки на дорозі, зокрема, небезпеку таких ігор. Не залякую свою дитину, але він, в принципі, розумний, він знає, що можна, що не можна. Ми його вчимо на те, щоб він дивився, чи це екологічно, чи це для мене приємно, чи ні. І все. Застерігаю і ставлюся зовсім у погану сторону. Зовсім. Проводити бесіду.
проводити бесіду і говорити, і застерігати, як у школі, так вдома обов'язково всім. Небезпечні ігри серед дітлахів стали викликом сучасності. Вони поширюються миттєво, зокрема через соціальні мережі. Вчасно розпізнати проблему і вберегти дитину від помилки – це завдання дорослих. Зможеш так, щоб було видно?